До Дня міста історики презентують виставку клейнот, присвячену історії герба Вінниці та символів міського голови. У назві експозиції символічна фраза «Тільки Богові і батьківщині свої ключі віддаватиме». Це така універсальна фраза, яку зображали на брамах європейських міст. І разом з цим символом, цією фразою, зазвичай там вміщували міський герб. Фактично, це такі своєрідні символи міської брами, наша виставка, і водночас алегорія на магістрат, на Вінницьку ратушу, яка існувала в 18 столітті. Поруч з нею вперше експонуються міські клейноди. Серед клейнодів представлений колар, церемоніальний ланцюг із медальйоном у формі восьмикутної зірки та зображенням великого герба Вінниці. За основу брався історичний герб Вінниці. І він виглядав саме так, як виглядає сучасний. Тобто хрест, який внизу роздвоюється на гачки, і схрещені шаблі, які знаходяться під цим знаком. Відомості про цей старий герб Вінниці датуються ще 17 століттям. І існують документи, які згадують про початку з саме таким знаком Вінниці. Такий символ міста використовувався упродовж практично 400 років, і ця традиція була перервана у радянський час. З-поміж атрибутів градоначальника ключ від міста із написом «Віра, державність, нація», виготовлений із срібла та золота, і зберігається в кабінеті міського голови. Створював виріб ювелір Андрій Пістолькорс. Ключ міста був зготовлений у 2009 році і содержить теж около 40 символів. Тобто все, що представлено в місті Вінниці, воно содержиться маленькими символами в цьому ключі. Він дуже, надзвичайно цікавий. Третій символ, який презентую сьогодні, це печатка із фігурами литовського воїна та козака. Історики також запропонували ювелірам в одній із печаток помістити капсулу із землею. Одна печатка є сучасною, печатка міського голови, і вона вміщує сучасний герб Вінниці. Інша печатка – це печатка дідична 18 століття із найстарішим зображенням вінницького герба, яке збереглося до нашого часу і яке датується 1793 року. Там у великій печатці є невелика капсула, всередині якої є земля з лівого і правого берега Південного Буга. Тобто місто у цій церемонійній печатці символічно об'єднане. Така ж сама річ, така ж сама капсула з землею є і у ключеві міста. В майбутньому клейноди розмістять в музеї історії Вінниці, відкриття якого поки у планах. Валерій Кузнєцов, Вадим Наумчак. Новини.